В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус і я вітаю вас у 2018 році. Він вже приніс багато змін. Наприклад, в вугільній галузі. Там змінилось прізвище неофіційного куратора. Простіше кажучи, смотрящого. Не скажу, що це позитивна зміна, але такі вже свята. Взагалі-то вугільні активи, які 6 років тому віджало у держави оточення Олександра Януковича, після революції мали б повернутися у держвласність. Після чого їх потрібно було б оптимізувати та приватизувати на відкритому конкурсі на радість бюджету. Але не судилось. Причому в прямому сенсі. У 2015 році ці активи починають поступово перетікати до нашого сьогоднішнього героя, після чого держава втрачає інтерес до їхнього повернення. Про вугільне збагачення Надія Бурдєй. Донецька область, Селидове, Курахове, Новогродівка. Містечка і села, що виросли навколо шахт. Звідси 50 кілометрів до лінії зіткнення. А військова техніка тут ходить частіше за громадський транспорт. Та вони продовжують забезпечувати Україну вугіллям. 7 ранку. У Києві відкривають очі офісні працівники. А на шахту Котляревська вже приїхав адміністративний персонал. Ті ж, хто безпосередньо видобуває вугілля, спустились у шахту ще годину тому. Водночас з-під землі повертається нічна зміна. Мужні, сильні, але втомлені і дещо замурзані шахтарі. Это молодой, перспективный наш работник. Антон прийшов на Котляревську 7 років тому. Відтоді кожного робочого дня хлопець проводить 6 годин під землею. Нічна зміна починається у 2 годині ночі у шахті. Коли Антон підіймається на поверхню, замість нього спускаються інші. Шахта працює у 4 зміни, 24 години на добу. Це вже династія, скажімо так. Мій дід працював бригадиром прохідної дільниці на цій шахті. Батько, матір, всі тут працювали. І я продовжив їхній шлях. Як і більшість чоловіків регіону, Антон довго не обирав. Після технікуму відразу сюди. Він, як і інші шахтарі, звик до важкої роботи. Аби лише ця робота була. В апреле 2018 года наша вава закончится, мы не сможем работать. Безробіття загрожує працівникам Котляревської вже цієї весни. Знайти інші робочі місця ще для 2000 чоловіків у Новогродівці нереально. 3000 працівників сусідньої шахти 1-3 Новогродівська вже існують тільки завдяки бюджетним дотаціям. Шахтарям міста, збудованого просто посеред вугільного родовища, як би це дивно не звучало, ніде добувати вугілля. 3000 подвисли в воздухе, и сейчас мы являемся иждивенцами «Селидовуголь», которая нас кормит, и иждивенцами у государства. Від захмарного видобутку минулих років не залишилось і сліду. Нині 3000-ний колектив Новогродівської добуває усього 50 тонн вугілля на добу, добиваючи рештки запасів. Мы, например, в 2011 году добывали 1 миллион тонн. Да, мы на этих пластах не сбавляли темпов, так бы и добывал наш коллектив 1 миллион тонн. И это был ощутимый прирост к добыче государства. Власне, вугілля нікуди не поділось. У 2011 році шахтарі добували тут 1 мільйон тонн. Могли б добувати і зараз, але у 2012 році держава віддала вугільні пласти цієї шахти приватній фірмі.
Вугільні пласти – це поклади вугілля під землею. Відтак Держслужба геонадр передала приватним компаніям запаси вугілля аж 4 місцевих державних шахт. Пласти віддали у 20-річну оренду новоствореним фірмам з назвами як у шахт. Усі компанії належали оточенню Олександра Януковича. Северное крыло отдано там ребятам сначала, парни из команды Януковича там забрали, Александра Януковича. Но прошло 3 года. Нам его так и не возвращать. Янукович втік із країни ще у 2014 році. У Держгеонадр, Міненерговугілля з'явилось нове керівництво. Потім нове керівництво, потім нове керівництво. Але про втрачені запаси ніхто не згадував, попри реальну можливість їх повернути. Перші кримінальні провадження щодо крадіжки пластів розпочали лише у 2016 році. Тим часом шахтарі чули обіцянки від посадовців різного рівня. Ми не один раз з міністром розмовляли на цю тему, і зараз ідуть суди, і ці пласти будуть передані цим шахтам назад. Нардеп Опоблоківець такий оптимістичний, тому що оці шахтарські містечка – це саме його виборчий округ. І йому, мабуть, просто неудобно говорити своїм виборцям-шахтарям, що всі суди за ці пласти держава вже програла. І, до речі, у міністра енергетики пан нардеп не головний співрозмовник на цю тему. Ми вже під землю спускаємось. Давайте я вам помогу. Давайте. Я все під... А яка максимальна глибина взагалі шахти, на яку люди спускаються тут? 560. – 20 метрів під землею. Темно, вогко. Світяться лише ліхтарі на касках і очі. До робочого місця шахтаря ще пів кілометра вглиб. Шаг в сторону, да? Ага. Важка у вас робота. Так шахтарі Котляревської щодня долають півгодинний маршрут до місця видобутку. На шахте работает 2300 человек. Вугілля у Котляревській залишилось на кілька місяців. Половина пластів до шахти готові до видобутку. Частково обладнані і абсолютно недосяжні. Никто поделить не может. Они как взяли в эту властность приватную, но хоть бы они там добывали, а тут ни они, ни мы. Пласти, які втратила державна шахта, зовсім поруч. Там вже прокладені тунелі. Технічно там вже можна нарізати і добувати вугілля. І куди він нас зараз повезе? Она сейчас повезет на наклонный квершлаг, по которому мы по наклонной карете будем опускаться все глубже, глубже и глубже. Поехали! Производится 3 сигнала, что люди сели и карета отправляется. Але нині шахтарі проїжджають ці тунелі повз. Заходити туди не можна – приватна власність. У спробі не залишитись без роботи шахтарі щодня проходять повз вже частково обладнані ділянки, спускаються на 500 метрів під землю і прокладають штреки до глибинних покладів вугілля. Лава где-то с запасами будет 400-410 тысяч тонн, что обеспечит шахте работу где-то приблизительно на 1,5 года. Со среднесуточной нагрузкой не ниже 1000 тонн. Лава – це обладнані і готові до видобутку поклади вугілля. Нова лава дасть роботу ще приблизно на рік. Будущая наша лава здесь будет. Это мы ее готовим. Вот это. Сейчас мы опустимся вниз. Здесь проходит доставка материалов. Про майбутню лаву тут говорять з надією, бо якщо не встигнуть підготувати її до весни, залишаться без роботи. Вот он пласт, Надь, видишь, вот он. А, оце вже? Пласт, да. Ой, я вже бачу вугілля, ми дістались до вугілля. Хоча зовсім поруч підготовлені до видобутку лави. Підготовлені цими самими шахтарями ще до передачі оточенню Януковича. Перед тим, як подарувати їх, держава вклала $500 мільйона у їх оснащення. Подойдите сюда. Ой.
Нет, не надо и туда. Не-не-не. Ну пусть она, девочка, хоть Дякую. знает, что оно творится тут. Вот видите? Ой, бачу. Наверх гляньте, видите, что творится? Сиплеться. Вот это уголь, это песчаник, вот это вот вырабатывает. Тобто це розбивається стіна, щоб піти далі, щоб там это добувати стена, вугілля. чтобы мы дальше идем. Это как метро, Ага. вот, только это в шахтных условиях. Вот, они с поверхности как в Киеве. Тут важко дихати. Нині про сотні мільйонів на обладнання і не мріють. Лаву готують на залишках матеріалів. Тут все устаревшее. Тут некоторому оборудованию, наверное, по 50 лет. Это наши доблестные слесаря в РЗО. Из ничего делают что-то. Обладнання застаріле, металевих рам для укріплення штреків не вистачає. Як не вистачає скріплень для них. Очень тяжело. Вот руководители нашей шахты бьются, как рыба об лед. Где что выбьют. Вот. А так, Шахтарі працюють із застарілим поламаним обладнанням. Адже якщо весною не запустять лаву, залишаться без роботи. у нас же как, легче признать, что шахта нерентабельна. Закрыть ее все. И давайте будем уголь покупать из-за рубежа, когда мы сидим на своем угле. За 11 місяців 2017 року Україна імпортувала 17,5 мільйонів тонн вугілля на суму 2,5 мільярди доларів. 56% вугілля на 1,3 мільярди імпортовані з країни-агресора. И давайте будем уголь покупать из-за рубежа, когда мы сидим на своем угле. Як же це так сталося, що державні надра, поцуплені злочинною владою попередників, держава за 4 роки так і не змогла повернути, хоча мала на це всі законні підстави? Можливо, відповідь на це питання пов'язана з вкрай своєчасною зміною власників тих компаній, на які надра оформлені. Дозвіл на видобуток вугілля видає єдина Держслужба геонадр. Отримати такий дозвіл можна двома шляхами – через аукціон на вже досліджені родовища або через власну розвідку нових родовищ приватною компанією. На розвідку, до речі, також спочатку потрібно отримати спецдозвіл. У 2012 році надра, які потім віддадуть оточенню Януковича, були у власності держпідприємства «Селидіввугілля». Вони були не просто розвідані, а й активно розроблялись. Розвідувати їх не було сенсу. Однак фактично вони викупили інформацію державного підприємства, геологічну інформацію. Однак пласти з вже підготовленими під видобуток лавами передають людям Януковича саме під цим приводом. Ніби компанії екс-президента наново відкрили ці пласти, заплативши за геологічну інформацію. Жодним законом такий виверт не передбачений. Після втечі родини Януковича на приватних пластах робота зупинилась. Никто поделить не может. Они как взяли вот эту властность приватную, но хоть бы они там добывали, а тут ни они, ни мы. Ну, а там вже вибудовано ось так все, так? Там можна приходити добувати? Ну, конечно, там можно тоже нарезать. Вот. Там осталось, есть одна точка, что только нарезать разрез там осталось. Можно зарядить раньше, чем вот тут сделать, добывать. Просто оно ж... Але там зараз не йдуть роботи, так? Там мы не имеем там права работать, потому что там зрозуміла. приватная... 2 роки бездіяльності у януковичівських лавах дозволяє Держгеонадрам припинити дію спецдозволів. З 14 по 16 роки 2 роки вугільні запаси ніхто не розробляв. Держгеонадра могли б повернути ці пласти державним шахтам. Це прописано і в Кодексі про надра, і в угоді між службою та компаніями. Але саме в цей період у компанії змінюються власники. Отож, власники змінюються, і Держгеонадра передумують повертати пласти державі. Дають цим приватним фірмам іще 2 роки. Геологія України – новітні часи. Група Януковича віджимає надра. Революція. Держава має скасувати дозволи, однак
надра віджимають тепер вже у групи Януковича, тому дозволи подовжують ще на 2 роки. Взагалі-то, нове вікно можливостей з повернення мало б відкритись цього року, 18-го. Однак оцього підґрунтя про відсутність розробки більше немає. Там ведеться робота. Ведуть її, щоправда, шахтарі державної шахти для приватної цієї нової компанії. Але формально це робота, тому пласти залишаються у нового власника. До речі, давайте вже з ним нарешті познайомимось. У шахті 1-3 Новогродівська нині немає своїх готових лав. Видобуток зупинився. Але насправді лави є. В цій же шахті у приватній власності віджаті у шахти за часів Януковича. Через 2 роки бездіяльності цих компаній держава могла б повернути пласти собі. Але 1-2-річний термін без видобутку їм уже пробачили. Потім, наприкінці 17-го року, приватники наняли шахтарів держшахти працювати на своїх пластах. Мы отрабатываем януковские пласты в подряде. Значит, уже мы переработали 7 миллионов 879 тысяч. Уже они нам должны. Та до Януковича тепер ці фірми не мають відношення. Тепер їхні власники змінились. Нинішня володарка пластів держшахт Тамара Задоя. Вона працює буквально на 2 фронти. Володіє вугільними пластами і працює бухгалтером на вугільному держпідприємстві у сусідньому Мирнограді. Это не ссыте, ребята. Будете работать, как и работали. Київ. Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Листопад 17-го року. Доки на папері власницею пластів значиться бухгалтерка, шахтарі просто в стінах Міністерства енергетики розповідають, хто насправді контролює компанії Януковича і нині курує роботу шахт регіону. Кропачев говорит, да не ссыте, ребята. Будете работать, как и работали. Я скажу, будете работать. Знаю, кто это такой, да, смотрящий по нашему региону. Добрый день, Виталий Кропачев. Віталій Кропачов, колишній депутат Донецької облради, власник логістичних компаній та низки вугільних активів, зокрема збагачувальних фабрик та заводу шахтних конструкцій. На протяжении 13 лет я участвовал в создании и реформировании отрасли. Мои аналитические записки, предложения были в том числе учтены к данной реформированию, данной концепции реформирования. Угольная отрасль проходит, как вы уже заметили, не первую систему пике, падения. У 15-му році Кропачов переїхав до Києва, орендував цілий будинок в центрі столиці і перевіз сюди свій донецький бізнес. Сюди ж переїхали і компанії, які формально до Кропачова не мають відношення, але також грають на тендерах держшахт. Після переїзду справи пішли угору. Його компанії виграють сотні мільйонів на тендерах, а сам Кропачов почав скуповувати вугільні фабрики на Донбасі. Ось у цій будівлі і оселився бізнес так званого смотрящого за вугільною галуззю України. А за 500 метрів звідси сидять заступники профільного міністра. Але сюди до заступників бізнесмен не їздить. Він їздить напряму до міністра. А сюди, до іншого міністерського офісу, а саме в приймальню до міністра Ігоря Насалика, і їздить Кропачев. Ось авто Кропачова вільно заїжджає на закриту парковку Міністерства енергетики. Тут приймальня міністра. Відразу за автівкою Кропачова у двір заїжджає авто сина міністра. За годину Віталій Кропачов у супроводі охорони покидає міністерство. Можливість заїхати до міністра в гості Кропачову забезпечують збагачувальні фабрики, які в останні 2 роки він активно скуповує. Жена прикупила уже часть акций на Украине, на фабрике, да? Так вы нам его или покажите, или пусть глаза посмотрят, или мы будем с ним встречаться. Мы не можем добиться даже этой встречи, раз.
Вугільні збагачувальні фабрики Україна і Росія, як і вугільні пласти під ними, колись були державними. У 2012 році фонд держмайна передав їх разом з ще 3 фабриками компаніям оточення Януковича. Передав за незаконно низькими цінами, за копійки. Тоді Міненерговугілля намагалось оскаржити рішення фонду, але безрезультатно. А от сіре здання, от це все фабрика. Ага, я зрозуміла. Тобто, ось тут... Іменно производство, так називаємо. Ось там вугілля збагачується? Да, вот там вот у них цирконы стоят, там у них вот это обогащение происходит. Вот они обогащают, вымывают его, намывают и потом отгружают в составы железнодорожные. Збагачення – обов'язковий етап підготовки вугілля. Тому збагачувальні фабрики і будували просто біля шахт. Вугілля видобули і одразу на місці збагатили. Вести його для збагачення кудись нерентабельно. Можно грузить рядовой уголь в вагоны, отвозить на другую фабрику, либо же машинами возить, но это дорого. Збагачувальна фабрика у дворі держшахти Котляревська, як і її вугільні пласти, від Януковича потрапила до Кропачова. Але пласти на начебто сторонні компанії, а фабрика напряму. Цього року шахта збагатить тут 400 тисяч тонн вугілля. І, звісно ж, за це заплатить. Тендер на збагачення пройшов без конкурентів. Все одно конвеєри шахти напряму ведуть на фабрику Кропачова. Монопольне становище дозволяє Кропачову в 3 рази підняти ціну на збагачення вугілля. Якщо завтра фабрики підіймуть ціну ще вдвічі, держшахти все одно будуть платити за збагачення. Саме так і збагачується Віталій Кропачов. Бізнесмен, прізвище якого до революції ніхто не чув. Але відтоді в країні дещо змінилось. Президент. Не змінилось тільки життя звичайних шахтарів. Далі погіршило життя сина екс-президента. І значно збільшились статки Віталія Кропачова. Він буквально успадкував вугільні активи Олександра Януковича. Схемно набутими надрами та збагачувальними фабриками володіє людина, яку відкрито називають «смотрящий». Його багатство стрімко зростає. Він близький до влади, він спокійно заходить в кабінет до міністра. Його компанії виграють сотні мільйонів на тендерах тих самих держшахт. А його збагачувальні фабрики викручують державі руки цінами, тому що в них монополія. Кропачов? Ні, а до чого тут Кропачов? Це я просто Януковича згадав. Зараз же все інакше. Ну, як ви могли сплутати? Вже після підготовки матеріалу, буквально перед ефіром, нам вдалося отримати коментар пана Кропачова. Ось найцікавіші місця. Мені нічого не відомо про діяльність приватної компанії ТОВ «Шахта-1-3 Новогродівська» та ДП «Селидвугілля», які жодним чином мені не належать і до керівництва якими я не маю відношення. 4 грудня 2017 року я був у приміщенні Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. Мета мого візиту стосувалась перспектив розвитку вугільної галузі, але з міністром Ігорем Насаликом особисто не зустрічався. Але тут, на Хрещатику 30, сидить тільки міністр та його апарат. А на сьогодні все. Пишіть нам у соцмережах, дивіться нас на Ютубі, і якщо маєте цікаву тему, обов'язково напишіть нам на електронну пошту. В телеефірі ми побачимось вже за тиждень. Це була програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.